Майстриня Світлана Бучковська принесла на благодійний розпродаж прикраси з бісеру. Жінка зробила їх власноруч. Принесла сюди свої вироби, які я роблю сама, це сережки з бісеру. І ми принесли також біжутер, таку вже свою, скажімо так, така, яка вже була наша особиста, і цілий ряд шаликів різноманітних. Це є чеський бісер, посріблені гачечки, це все повністю ручна робота. Кольори підбираю сама, дизайни інколи можуть бути запозичені, інколи свої. Організувала благодійний розпродаж фотографиня Надія Ротман. Каже, в асортименті одяг, взуття, книжки, посуд, косметика. Спонтанна ідея з'явилася десь в червні. Я багато речей вже була відносила в гуманітарні центри на допомогу, але жіноча шафа – це якась така містична річ, скільки би ти звідти речей не брала, вони все одно якось там лишаються. Ось. І з'явилася ідея зробити таку благодійну ярмарку, щоб можна було і розвантажити шафу, і одночасно допомогти військовим. Надія Ротман розповідає, усі речі, представлені на благодійному розпродажі, принесли тернополяни. Виручені кошти підуть для Збройних сил України. Це дуже важливо, особливо для наших хлопців, які захищають нас на фронті, бо якби не вони, зараз була б зовсім інша ситуація в країні і була б біда. Черговий привід задонатити на ЗСУ. Я тут представляю свій одяг, який виявився зайвим в моєму гардеробі. Я вирішила його продати, щоб зібрати кошти і допомогти армії. Речі, які залишаться після розпродажу, організатори планують передати до благодійного фонду «Карітас». Там ними зможуть скористатися переселенці і малозабезпечені люди. Людмила Будькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль.